Щоб наблизити медичні послуги до пацієнтів, Долинські районні лікарні відкрили відділення діалізу. Особливо актуальним стає надання повного спектру різноманітних медичних послуг в рамках проведення реформи охорони здоров'я та створення госпітальних округів. Детальніше наші кореспонденти. Це вже 9-й центр діалізу на Прикарпатті. До послуг мешканців Долинського району відтепер комфортні палати та сучасне обладнання. Раніше пацієнти з гострою нирковою недостатністю їздили на діаліз у Калуш чи Івано-Франківськ. Сьогодні ж у Долинській центральній районній лікарні планують надавати допомогу понад 20 пацієнтів. У нас з Балахівським кущом 24 пацієнти. Зараз ліжок 5, поки нирок штучних. Декілька днів буде у нас 8. Ми забезпечуємо надання медичної допомоги 24 пацієнтам на протязі 3 рази на тиждень в 3 зміни. Відділення діалізу у Долинській центральній районній лікарні створене завдяки співпраці обласної та районної влади. Приміщення лікарні, у яких розмістилося новостворене відділення діалізу, капітально відремонтували коштом районного бюджету, а обладнання закупили з допомогою облдержадміністрації. Вартість відділення кошти щодо облаштування відділення гемодіалізу в Долинській центральній районній лікарні близько 1 мільйон гривень, щодо переоснащення обладнання, важливе комп'ютерне обладнання було надано завдяки сприянню обласній державної адміністрації. В той же час, відкриваючи відділення, голова Івано-Франківської облдержадміністрації запевнив медиків, що заробітну плату, попри труднощі, їм виплачуватимуть. Проблема нестачі коштів на зарплату медикам у кількох районах області може виникнути вже в червні. На сьогоднішній день незабезпечення заробітної плати працівників охорони здоров'я по Івано-Франківській області складає 180 мільйонів. І, зокрема, по долині у нас 12,6 мільйона гривень. Я завтра відбуваю в Київ з робочою поїздкою для того, щоб вирішити питання державної субвенції. У відділенні діалізу Долинської центральної районної лікарні працюватимуть 6 лікарів у 3 зміни, адже хворі, які потребують замісної ниркової терапії, мають проходити процедуру діалізу 3 рази на тиждень. Її вартість, яка становить близько 2 тисяч гривень, повністю покриває держава. Усього на Прикарпатті близько 400 пацієнтів, які потребують замісної ниркової терапії.